Доки одних цілком задовольняє статус безробітнього, інші шукають будь-який варіант додатково підзаробити. Таку можливість надає міський центр зайнятості. Поряд із постійним працевлаштуванням ця установа сприяє тимчасовій зайнятості. У Полтаві вже декілька років поспіль влаштовують так звані громадські роботи. Їхня суть полягає в тому, що людина, перебуваючи на обліку в центрі зайнятості та отримуючи допомогу по безробіттю, може на короткий термін влаштуватися на суспільно корисну роботу. Договір укладається на місяць, скажімо, у нас із закладами культури міста, парк Перемоги, музей Панаса Мирного, музей історії Полтавської битви. Ну, люди виконують там роботи по обслуговуванню території, надання їй якогось вигляду і підтримання цього вигляду в належному стані. Робота це не складна, звичайно, вона і малооплачувана, це мінімальна заробітна плата, але, скажімо так, це якийсь, на якийсь певний момент вихід із ситуації. Торік на пропозицію взяти участь у громадських роботах відгукнулося близько 1500 осіб. У міському центрі зайнятості відзначають, цей показник на 70% більший, ніж у 2014 році. До нього також увійшли особи, яких влаштовували на роботи тимчасового характеру. Про те, які посади користуються попитом у певну пору року, центр зайнятості інформують власники підприємств. На 2-3 тижні, скажімо, треба їм на виконання якоїсь роботи людей. От вони подають цей запит і в цей же час людина, перебуваючи тут, зможе там теж себе матеріально підтримати. Організацію громадських робіт у міському центрі зайнятості планують продовжувати і в поточному році.